Волинського селянина звинувачують в ухиленні від призову і хочуть на 3 роки посадити в тюрму. Володимир Шуляк живе у селі Троянівка на Маневичині. Місцевий райсуд присудив чоловікові умовний термін, але прокурори наполягають на реальному ув'язненні. Чому? Сьогодні почули наші журналісти. Володимир Шуляк має 5 дітей, 2 з них – неповнолітні. Військово-лікарська комісія визнала чоловіка придатним воювати. Втім, до пункту збору він не приїхав. І розказує, чому. Жінка в лікарні була, операцію зробили. Діти саме не міг оставити ніяк. Так само вона по догляду, по сусідці, не міг оставити, ну не явився тим, що не міг ніяк. Мати, ну, жінчина, теж слаба, теж муж всю навідатись на другу вулицю. Не міг я оставити дітей і жінку слабу. Я по здоров'ю не проходжу. І зараз ще вживаю таблетки. Підтримати Володимира приїхала дружина та донька, котра живе в іншій області. Розказує, що її чоловік зараз на фронті, а в родині нещодавно була трагедія. Наш загинув мамин племінник, мій брат двоюрідний, баби внук. На війні? Зараз, так. Він, ну, 3 місяці назад. Я рахую, що це несправедливий вирок, якщо от ще хочуть посадити людину. За що? Людина з'явилася в воєнкомат, його повозили, возили його, ну, його, виходить, накололи, те, що в нього дуже високий тиск в тата, ну, по життю. Його проблеми з серцем і, ну, варикоз. Він пенсіонер уже. Скільки татові років? Тату 55 буде. Маневицький райсуд дав чоловікові умовний термін, але прокурори не згідні з таким вироком. Просять 3 роки і 3 місяці тюрми. Так би мовити, щоб іншим була наука. Таке відношення до свого обов'язку, яке повинен виконувати громадянин України, породжує негативне ставлення суспільства до таких подій і показує негативний приклад іншим особам, надає можливість вчиняти аналогічні злочини. Щиро каяття в даному випадку повинно було б виразитися в якихось активних діях, наприклад, все-таки виконати свій громадянський обов'язок. А от як державі не лякати, а мотивувати людей іти на фронт, боронити державу? Як цьому чоловікові знати, коли він зможе повернутися до родини? І чи не буде повістка білетом в один кінець? Скільки потенційних добровольців розчаровані через корупцію? Такими питаннями, схоже, не сильно переймаються. Ми вважаємо, що призначення лише реального покарання, покарання, яке слід відбувати реально, буде справедливим співвідноситися між тяжкістю вчиненого злочину і особою обвинуваченою. Колегія апеляційних суддів вирішила не карати чоловіка роками ув'язнення. Присудили 6 місяців арешту. Апеляційну скаргу прокурора задовольнити частково, вирок Маневицького районного суду скасувати та постановити в цій частині новий вирок. Призначити Шуляку Володимиру Федоровичу покарання у виді арешту строком 6 місяців. Сьогодні мали вирішити і подальшу долю чоловіка із села Бірки на Любешівщині. Але він до суду не приїхав, тож засідання перенесли. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.